Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. Тест-системами для виявлення коронавірусної інфекції Миколаївщина забезпечена. Чи дотримуються підприємці карантинних обмежень? Дивіться у випуску. Єдина на території області сертифікована лабораторія, яка може проводити аналіз на вірус COVID-19 – це вірусологічна лабораторія Миколаївського обласного лабораторного центру. Там зараз є 1300 тест-систем. Надходження ще 1000 штук анонсував голова обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Таким чином, говорить головний санітарний лікар Миколаївщини Володимир Клочко, в проведенні аналізу область не обмежена. Приказом управління охорони здоров'я роздані. Наказом управління охорони здоров'я тести роздані у всі центральні районні лікарні, в інфекційну лікарню і в місто Миколаїв. Залишився невеликий резерв. По мірі використання він буде розподілятися далі. В області єдина вірусологічна лабораторія. Ми говоримо про це давно. Всі проведення досліджень ПЦР згідно ліцензії виду діяльності проводяться вірусологічною лабораторією Миколаївського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я країни. Всі інші, які мають ПЦР-апаратуру, не мають права працювати із заразним джерелом. З вірусом працюють тільки вірусологи в лабораторному центрі. Всі тести нікуди не діваються, вони нікому не потрібні. Вони приходять до нашого лабораторного центру, у них є спеціальні умови зберігання і працюють з ними люди тільки у нашій вірусологічній лабораторії. Миколаївщина залишається єдиною областю, де немає жодного підтвердженого випадку хвороби COVID-19. В інфекційній лікарні зараз знаходиться 11 людей, яких перевіряють на наявність вірусу. Про це сьогодні розповіли під час брифінгу обласній державній адміністрації. Жодного випадку немає. Ані голова облдержадміністрації, ані міський голова, ані будь-які інші структури, які знаходяться в нашому підпорядкуванні, не мають на меті приховувати щось або робити занижувати якісь показники. Сьогодні не той час, сьогодні не у нас не Радянський Союз, сьогодні в нас всі інформацію отримують оперативно. Чи не безпокійно, чому саме Миколаївська область? Дуже занепокоєні, чому Миколаївська область одна єдина залишилась без реєстрації захворюваності. Чи приховуємо ми щось? Ні, ми нічого не приховуємо. Я вам просто поясню, що на сьогоднішній день в інфекційній лікарні знаходиться всього 11 людей з підозрою на коронавірус. При цьому за весь період, коли ми почали з вами всю цю роботу, з початку березня у нас було з підозрою на коронавірус всього 56 людей. З них тільки двоє відмовились від лабораторного дослідження. Але при цьому за ними було встановлене медичне спостереження. Їх час 2 тижні. Вже закінчився, вони живі-здорові. Всі інші 54 були досліджені методом ПЦР. В тому числі, як казав Олександр Федорович, не тільки нашою лабораторією. Паралельно дослідження тривали у референт-лабораторії у Києві. Результат негативний. Я вам покажу одну цікаву річ як епідеміолог. Я попросив зробити аналіз. Існує програма «Всеукраїнська контролю за захворюваністю на грип та ГРВІ». Справа в тому, що грип та ГРВІ – це один із індикаторів, як проводяться правильно роз'єднувальні заходи. А механізм передачі при грипі та ГРВІ, він схожий з коронавірусом. Так от, щоб ви розуміли, крива, от її видно. З моменту початку роботи в перший тиждень у нас епідпоріг, який рахує програма, це класика, розрахована за багато років. Знизився на 10%. Минулого тижня на 18% нижче порога. І прогнозована цифра на завтра, на п'ятницю, ми виходимо на мінус 47% нижче порогу. Про що це говорить? Про те, що влада обрала правильну тактику. 31 медпрацівника скоротили у Березанській центральній районній лікарні. Зокрема, лікарів-стоматологів, фтизіатра, медичних сестер та техперсонал. За словами головного лікаря Василя Гайдаржи, це оптимізація в рамках другого етапу медреформи. Це фтизіатричний кабінет Березанської лікарні. Нині двері зачинені.
Катерина Гайко була єдиною лікаркою-фтизіатром у Березанці. На обліку 100 пацієнтів. Два місяці тому їй повідомили про скорочення та запропонували перейти на 0,5% ставки – це 2 тисячі гривень. Лікарка відмовилася. На поставки я не можу робити, я повинна без 20-12 закінчити. Прийде хворий, я скажу йому, що ви йдіть або що. Ну, я хочу вам сказати, що мені навіть обідно то, що сталося хворий. Вони вчора дзвонили всі, не один сімейний лікар не поцікавився, як його лікувати, хто лікувати, як лікувати, який діагноз поставить. Ну, ніхто нічого. І вони оставили карточку в мене на столі. Як вони будуть лікуватися? А це стоматологічний кабінет, в якому працює Григорій Хрипунов. Чоловік – пенсіонер, але продовжує працювати лікарем. Погодився на півставки. Працюватиме по 3 години на день та отримуватиме зарплатню 2200 гривень. Життя така. На пенсії, яка в мене 1044 гривні, я не прожив. Усього у лікарні залишилися 2 лікаря-стоматологи. 5 скоротили. Григорій Хрипунов говорить, що місяці лікували більше 300 людей. Додає, відповідно до другого етапу медреформи, тепер надаватимуть лише невідкладну допомогу. Ну, якщо так взяти хворих, то представте собі, що у нас ну, процентів 80 населення потребує стоматологічної допомоги. Моя думка така, що ця реформа – вернути Семашко і все, реформу Семашко. А ця реформа для населення району, де половина безробітних і пенсіонерів багато, ця реформа для них не підходить. За словами депутата Березанської районної ради Андрія Грози, він звертався до головного лікаря Василя Гайдаржи з пропозицією надати смету, аби депутати порахували необхідну суму на зарплатню медпрацівників з місцевого бюджету, щоб уникнути скорочення. Лікар пропозицію проігнорував. Ми представили альтернативну думку – не скорочувати людей. У нас повинне було бути скорочене ще інфекційне відділення. З урахуванням того, що Міністерство охорони здоров'я робить обмеження, деякі відділення не потрапляють під фінансування, ми маємо право фінансувати їх з місцевих бюджетів. По місцевих бюджетах у нас готові голови сільських рад, голови ОТГ брати участь в медицині, тому що вони зацікавлені в доступному нормальному лікуванні наших людей. 1 833 000 гривень необхідно на заробітну плату скороченим працівникам до кінця року, говорить головний лікар Василь Гайдаржи. Я вам суму назвав, такої суми нет. Я вам суму назвав, такої суми немає. Це просто раціональний підбір кадрів. Я взагалі не знаю, чому такий ажіотаж і шум. Якщо йдеться про медпрацівників, то у нас звільнено 5 стоматологів, які переходять в ФОПи, і 2 медсестри пішли. Решта персоналу – це інший допоміжний персонал – бухгалтери, статисти. Фтизіатр пішла за власним бажанням у зв'язку зі зміною умов праці. Залишилася без роботи Олена Філюк. Жінка 35 років пропрацювала молодшою медичною сестрою у дитячому відділенні Березанської лікарні. Зараз стоїть на обліку у центрі зайнятості. Без санітарки, медсестра, я не знаю, дівчатки де ж ні були діти. У нас дуже багато обов'язків і як це все. Навіть ніхто не визвав, мені залишилося 4 роки до пенсії. Я ходила до нього, лично просила: «Савельєвич, будь ласка, дайте мені роботу». Він сказав: «Ні, нема, вибачте». Я кажу: «А пенсіонери?» «Хорошо, ми з пенсіонерами поговоримо». У нас дуже багато в лікарні пенсіонерів. Ніхто буквально навіть не пошевелився. Лікарні не вдалося укласти контракт з Національною службою здоров'я України стосовно функціонування дитячого відділення. Зараз воно виглядає так – напівпусті палати та коридори. Останніх пацієнтів виписали 31 березня. 10 ліжкомісць для маленьких пацієнтів облаштували у терапевтичному відділенні. Тут 2 дитячі палати. Мусимо впоратись, у нас ж виходу немає. У нас є лікар-педіатр, да. І ми впораємося, час покаже. Просто як нагрузки підуть на дежурну медсестру, ми вже навіть договорились так, Ольга Євгенівна. У нас тут рядишком приймальне відділення, там всі чергові дівчатка із дитячого відділення. Наприклад, вона через стіночку працює, да? Ну, не дай Бог, якоїсь такого аврала, якоїсь ситуації такої, то вони сказали, ми допоможемо. Нас же ж це ж таке. Розумієте, ми тільки вчора відкрили відділення, ми не знаємо, карантин нам всі карти поплутав. За словами головного лікаря Василя Гайдаржи, він готовий переглянути можливість працевлаштування скорочених співробітників у разі, якщо депутати знайдуть необхідне фінансування. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Ринки Миколаєва свою роботу не поновили. Подробиці у матеріалі.
Центральний ринок в Заводському районі. На воротах головного входу прикріплене оголошення, що вхід в ринок доступний з вулиці Рюміна. Біля воріт стоять охоронці. На територію пропускають тільки підприємців та за наявності договору оренди і документу, що посвідчує особу. Пройти на ринок можна з 8 до 12 години дня. Ні, ринок не працював і не відновив роботу. Розпоряджень, щоб ми відкрили ринок, не було. Ринок зараз на карантині. Продавчиня Надія Ільїна прийшла забрати свою продукцію додому. Жінка проти того, що ринки закрили. Люди тут більше будуть, Люди тут більше будуть свіжим повітрям дихати. Чому вони йдуть в ті супермаркети і більше зарази захватять, чим тут? Ми, звичайно, обурені. Тут можна купити все за низькими цінами. А що можна в супермаркеті купити? Вони попіднімали ціни, і їм добре зараз, а нам – ні. Всі будуть дотримуватися умов роботи, але щоб тільки відкрили ринок. Колега Надії, Марія Іванова, говорить, що до карантину закупили насіння на продаж. Через закриття ринку продати розсаду та насіння не можуть, а борги віддавати треба. Закупили дороге насіння. Як його тепер зараз продавати? Висадили. Платили за газ. В теплицях вирощували. Як тепер зараз продавати? Як бідній людині бути? Брали кредити. Під відсотки брали люди гроші. Теплиці працювали. Любов Прилуцька працює прибиральницею в одному із продуктових магазинів, який розташований поряд з ринком. Розповідає, раніше завжди купувала продукти на ринку, бо так дешевше. Тут я картоплю могла придбати по 10-12 гривень, а в супермаркетах купую по 18 гривень. Є велика різниця. Якщо родина складається із 5 людей, так само і яблука, і все інше. Ну, якщо раніше я могла в день витрачати 100 гривень, то зараз витрачаю 250-300 гривень. Ринок «Колос» в Інгульському районі міста. Тут ворота відкриті. Працюють деякі лавки з макаронними виробами, олією тощо. Галина, прізвище не називає, працює на цьому ринку. Прийшла дізнатися, чи почав роботу. Дівчата говорили, і їм хтось сказав, не знаю. Ніби як мер сказав, що відкриті. І ось вони відкрили, вони ж не працювали. Вони тому і відкрилися, що сказали виходити. Я думаю, я прийду. Відкритий і павільйон, де продають м'ясо, овочі, молочну продукцію. Як це на карантині, якщо сьогодні сказали, і вчора сказали, відкривається. А хто як це на карантині? Ну як хто? Вчора дали команду, що відкрити, сьогодні вже закрити. А хто дав команду? Ну хто, мабуть, в нашій ті самої власті. Откуда я знаю, хто дав? Люди вчора отримали товар, некоторі з них. Люди отримали товар, деякі з них. Ось декілька людей. Сьогодні вони просто постачальникам цей товар віддають. Ніякого продажу не відбувається. Продаються тільки насіння, саджанці, яка сезонна торгівля. На воротах написано «карантин», охоронці запускають людей. У нас певна зона відкрита для сезонного продажу. Олія тим паче у нас не продається. Звідки вона взялась, ось ця олія? Де та олія? Я не бачу ніякої олії. У мене нема за що лікарство купити брату. Нема за що. Я не можу працювати. Він умре не від віруса, він умре від того, що лікарства немає. От того, що хліба немає в людей, от того люди повмирають, не від віруса умруть. Головний санітарний лікар Миколаївщини Володимир Клочко сьогодні під час брифінгу в обласній державній адміністрації пояснив, чому відкривати ринки не можна. Я вважаю, якщо не преступним, то, по крайній мірі, я вважаю неприпустимими та нерозумними дії деяких людей, які говорять про те, що треба відкривати ринки. Як їх можна відкривати, якщо сьогодні влада приймає єдине вірне рішення про посилення карантину? Саме нескупчення і ніщо інше може вплинути на стабільну ситуацію. Це дозволить не створювати колапс медичній мережі, це дозволить не дати коронавірусу збільшити масштаби захворювання. Це є правильним рішенням. Мер міста Олександр Сінкевич під час онлайн-трансляції сказав, що поки ринки не відкриватимуть. Позавчора головний державний санітарний лікар пан Ляшко постановив свою постанову, яка була розрахована на те, що в тих містах або селищах, або ПГТ, в яких немає продуктових супермаркетів та магазинів, в них є єдине місце, те місце, де вони можуть купити собі їжу, це якийсь ринок або ринок вихідного дня. Проте він не прозначив, не зазначив кількість людей в населеному пункті, в якому це може бути. Мені здається, що найближчим часом він внесе свою зміну в цю постанову. І наші ринки почали свою роботу. Позиція обласної комісії ТБНС не змінилася. Чекаємо на підтвердження з Києва, як ми робимо, як організовуємо цю роботу. Впевнений, якщо буде далі буде відтермінований наш
термін карантину, то все ж таки буде якось пом'якшена ця історія з ринком. Загалом на території Миколаєва 19 ринків. Всі вони поки залишаються закритими. Нагадаємо, ринки у Миколаєві закрили 21 березня. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Без протоколів, але із роз'яснювальними бесідами. На Намибі представники Держпродспоживслужби, адміністрації Заводського району та поліції перевірили, як дотримуються підприємці карантинних обмежень. Перевіряли ринковий комплекс «Лазурний» та прилеглі магазини. На території комплексу працювала одна торгова точка. Тут перевіряючи порушень не виявили. Така ж ситуація і у магазинах неподалік. Продавці в масках, всередину пускають по одній-дві людині. Продавцям роздавали інформаційні матеріали та пам'ятки. Такі рейди зараз проводять щодня на різних локаціях. Адмінпротоколи мають право складати правоохоронні органи. Це стаття 40 кодексу про адміністративні правопорушення 44/3. Складаються протоколи за такою статтею і відправляються до судових органів. Несе покарання у вигляді стягнення від 17 тисяч гривень. Це висоме покарання. Сьогодні такого протоколу складено не було. Але ж в ході наших заходів такі протоколи були складені. І зараз вони будуть розглядатися у судах. У торгових точках, де виявляли несуттєві відхильності від правил карантину, з реалізаторами проводили роз'яснювальну роботу. На ці торгові точки очікують повторні візити перевіряючих. Заступник голови обласної ради Андрій Кротов написав заяву-звернення до голови обласної ради Вікторії Москаленко та до апарату обласної ради із питанням, чому його голос за рішення про внесення змін до обласного бюджету Миколаївської області на 2020 рік зарахували, якщо він не голосував. Тому що я не хотів перерозподілити кошти чи ні, тому що були порушені всі норми проведення сесії, не було обрана бюджетна комісія. Вопрос не розпорядники коштів теж не заслухували. Ну, тобто, я би, звісно, я би проголосую за медицину, за перерозподілення діяльності та все остальне. Тут має бути порядок у нас. Андрій Кротов говорить, що нібито є відео та фото, на яких видно, що замість нього на кнопку для голосування натиснула Вікторія Москаленко. Я ще не розглядав досить матеріалів, я бачив, що вона рукою водила, тобто, ну, і кажуть, що є відеофіксація і фото, де вона голосувала. Поки я не получу офіційну відповідь від апарату, від голови, поки ще дальніше, поки її не буде, ніякі проводити. Вікторія Москаленко говорить, кнопку для голосування за Андрія Кротова не натискала. Звісно, ні. Ви скажіть мені, будь ласка, і про яке можна казати кнопкодавство, коли людина сидить в залі? Коли людина – заступник голови обласної ради, коли людина отримує кошти, заробітну плату. Його бажання, яке у нього виникло через 4 доби, не має під собою жодного юридичного підґрунтя. Ні законом, ні регламентом, ні жодними правовими актами не передбачено відкликання голосу. В законах не прописано, що робити, якщо хтось проголосував за когось і потім ця людина апелює до того, що це відбулося не так. У законодавстві таких норм немає. Можуть прописати в регламенті відповідні норми і передбачити, що робити в таких ситуаціях. А взагалі, якщо, так скажімо, люди притомні в керівництві ради і так далі, в таких ситуаціях, якщо є виноситься на питання на повторне голосування для підтвердження, так сказати. Знову це регламент. Цей депутат, який встановив, що він за нього проголосував, хтось депутат, може скаржити це відповідне рішення з огляду на те, що його голос був врахований не так, як він вважав за потрібне. І відповідне рішення, оскільки перевага в один голос, це вплинуло на остаточне рішення.
Нагадаємо, 27 березня 33 депутати Миколаївської обласної ради підтримали рішення про внесення змін до обласного бюджету Миколаївської області на 2020 рік. На заходи по боротьбі із коронавірусом виділили 36 мільйонів гривень. 30 березня заступник голови обласної ради Андрій Кротов у ЗМІ заявив, що він за це рішення не голосував. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Втретє за тиждень на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися дві вантажівки «ДАФ» та «Сканія». Водій однієї з них травмувався та знаходиться у хірургічному відділенні Березанської центральної районної лікарні. Павло Медвицький – водій «Сканії», прямував до Одеси. Близько третьої години зупинився через несправність машини, замкнуло акумулятор. Каже, водій «ДАФу» не помітив його та допустив зіткнення. Я планував їхати. Бо тому що ремонт, він не заплановується ремонт, а він стається. Тут була аварія, з вечора була аварія там нижче, там КАМАЗ перевернувся. Тут стояла колійка, я зупинився з колійки, і я застав колійки. А послідстві вони бачили самі. Заповнювали, на експертизу возили, кров здавав на алкоголь. Ну все, тепер чекаємо власників. Один власник приїхав. Чекаю я тепер своїх власників. Павло Медвецький від допомоги медиків відмовився. Другого ж водія забрала швидка. Він знаходиться у хірургічному відділенні Березанської центральної районної лікарні. Чоловік не називається, каже, їхав у справах з Дніпра. Стукнувся з машини, а потім попав сюди. Ну я побачив, що вже близько, я не спів увернутися і попав. За словами лікаря-хірурга Андрія Рибинока, стан чоловіка задовільний. В 3 годині 13 поступив до нас хворий із забоєм грудної клітини і обширними рваними ранами плечового і колінного області плечового і колінного суглобу. Надана була первична медична допомога, були накладені шви на рани, задреновані рани і надана в обсязі повна допомога. На місці події працювали співробітники поліції. Відомості про події внесені до журналу єдиного обліку. Вирішується питання щодо надання події правової кваліфікації. Встановлюються усі обставини та причини автоаварії. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!